Так, осень нас вітає. Бабернецький район. Їдемо зі сторони Устіновки на Бобринець. Тут, звісно, щось трошки свіженький асфальт видніється. Латками полатали. Там до з Устіновки до Сіднівки полатали. Все, в Сіднівці кончилось. І аж до цього міста яма на ямах і ямами поганяє. Асфальт одне названня осталось. Щебенка, скоріше, там більше, ніж асфальта. І ям куча в недогризаному асфальті. Тут у нас Бобернецький район трошки радує. Чи надовго, не знаємо. Щось полатали. Під'їжджаємо до Макарівки. Я там предыдущих видео снимав, їхав. Зараз якраз проїдемо цей участок. Тут щось уже не латано, тут уже все. 300 метрів чи 500. Хватило латок, більше не хватило. Значить, не будемо їхати по прямій. Будемо їхати ничками, об'їздами. Через цю Трудолюбовку, по-моєму, називається сліва тут село Макарівки. О, навіть інкасатори тут їздять. Наверно, ми сюди поїдемо через Трудолюбовку. Не будемо ми туди по тих катакомбах пригати. Да, тут уже накатана дорога сюди є. Хоч яка-не-яка, ну піщанка. Тут трошки краще, там польова. Я думаю, дощі зараз поляки сильно нема. Бо по поляк я стараюсь не їздити сильно, в мене резинки паршиві. Це все вовнутрь пиль. Так, хоч би там польова була без калюш, хоч би ми там не загрузли. Ладно, їдемо далі цими бобринецькими ущільями.